Російське посольство у Південно-Африканській Республіці опублікувало в соцмережі X, раніше відомій як Twitter, карту з новими членами БРІКС, на якій Крим визнано українською територією. Згодом російське посольство видалило цей твіт. БРІКС – це група найбільших за площею та населенням країн. Сенс об'єднання полягає у зміцненні економіки та розвитку господарської діяльності цих держав. Від 22 по 24 серпня Південно-Африканська Республіка приймала саміт БРІКС. На саміт у ПАР приїхали лідери Бразилії, Індії та Китаю. Але Путін не приїхав, тому що йому загрожує арешт у зв'язку із виданим у березні цього року ордером Міжнародним кримінальним судом Гаги, що в Нідерландах. Замість нього був Лавров, міністр закордонних справ РФ. Головним підсумком зустрічі стало рішення про розширення об'єднання. Тож 24 серпня лідери країн БРІКС ухвалили рішення запросити Аргентину, Єгипет, Іран, Ефіопію, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівську Аравію стати повноправними членами Альянсу. Із 1 січня 2024 року ці шість країн, як очікується, долучаться до БРІКС.